Запоріжанка Олексія Лаврінова сьогодні стала до лав територіальної оборони. Каже, другий тиждень намагається записатися на службу до будь-якої бригади. Спочатку це було волонтерство, ми шили кікімери, потім самооборона запорізька, а потім я вже вирішила, що треба щось серйозніше взяти, поїхала по добробату. На сайті, здається, як воно називається, тероборони, просто було оголошення, відповідно, прийти усім. Там, скоріш за все, усім бажаючим навіть. Ну, от я і прийшла. Вони не взяли документи, вони просто виписали мої дані і все. Валентин Окунєв з 2014 по 2017 рік служив у 55-й окремій артилерійській бригаді «Запорізька Січ». Каже, прийшов до районного військкомату, але звідти його відправили до управління Запорізької окремої бригади територіальної оборони. Сказали, що не набирають, поки обмежено придатних за станом здоров'я, тому відправили сюди. Прийшов, записався, тобто тримаємо зв'язок, в случае чого готовий прибути. Протягом 2 годин. Враг того і добивається, щоб почалась паніка, почались затори на дорогах, там глючі і так далі. Ну, це традиційно відбувається, в принципі, у багатьох випадках. Ну, краще цього не робити. Чому сьогодні сюди прийшли? Бо війна в країні почалася. А я, власне, ще давно склав контракт територіальної оборони, в силах територіальної оборони, проходив декілька разів збори. І ось сьогодні прийшов, так як то кажуть, виконувати свій обов'язок. Повністю готовий обороняти. Мені тікати нікуди, тут мій дім. Тут, як то кажуть, моя і маленька батьківщина, і велика батьківщина, тому нікуди тікати, ніхто не збирається. Будемо відстоювати. До управління Запорізької окремої бригади територіальної оборони сьогодні приходять як резервісти, так і люди, які ніколи не служили, каже начальник служби зв'язків із громадськістю бригади територіальної оборони міста Запоріжжя Андрій Бистрік. Для того, щоб увійти до лав сил територіальної оборони, потрібно мати з собою обов'язково паспорт, мати з собою військовий квиток, якщо вже людина служила в Збройних силах України раніше. Якщо ні, ну, тоді решта документів, які взагалі є у людини. І обов'язково ми бачимо, що відбувається, ми не знаємо достоверно, як буде розгортатися події. Тому обов'язково мати з собою невеличкий запас продуктів, їжі на 1-2 дні, консерви, хліб і теплі речі. Записатися до територіальної оборони можна за офіційними номерами телефонів, які розміщені на сайті її підрозділів та на сайті Суспільне Запоріжжя. Дар'я Пасічник, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.